Під фізичними обмеженнями зазвичай розуміють серйозні проблеми, які люди могли мати від народження, або ті, що були спровоковані нещасним випадком, травмою чи хворобою. Ця категорія доволі широка. Фізичні обмеження можуть бути тимчасовими та приходити з віком. Давайте розглянемо, що можна зробити з точки зору дизайну, щоб поліпшити досвід користувачів з фізичними обмеженнями. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. До фізичних обмежень відносяться ампутації кінцівок, артрит, хронічний біль м'язів, переломи, м'язова дистрофія, хвороба Паркінсона, що викликає тремор, частковий та повний параліч, пошкодження та спазми. Такі користувачі стикаються з наступними проблемами. Перше. Їм важко користуватися сенсорними екранами, тачпадом та мишкою, тому що вона вимагає тонких рухів. Люди з фізичними вадами користуються допоміжними технологіями, включаючи альтернативні клавіатури. Ось як вони виглядають. Переконайтеся, що всі функції доступні та прості у використанні за допомогою клавіатури. Тут не обійтися без шорткатів, які часто передбачають одночасне натискання клавіш. Люди з фізичними обмеженнями можуть бути важко це зробити, тому краще подумати про альтернативну заміну комбінаціям. Запобігти цій проблемі також покликані модифіковані клавіатури, наприклад, акордова, де одночасне натискання клавіш, як на звичайній, замінюється на послідовне. Це добре підходить для користувачів з однією рукою або незалежним рухом пальців. Якщо ми налаштовуємо доступ клавіатури, варто мати на увазі можливість персоналізації, щоб користувачі могли змінити комбінації на ті, що їм зручніше. Це також корисно для користувачів без фізичних обмежень. Наприклад, за дефолтом, щоб увімкнути лінійки Figma, мені треба натиснути Shift плюс R. Але мені зручніше Command-H, бо так колись було в Photoshop і я до цього звикла. Я можу піти в налаштування клавіатури свого комп'ютеру, вибрати Figma, ввести назву меню, до якого я хочу змінити комбінацію клавіш, та поміняти цю комбінацію, просто натиснувши потрібну на клавіатурі. Як бачимо, комбінацію змінено. Друге. Розміри. Якщо елементи знаходяться близько один до одного або мають малий розмір, люди з фізичними порушеннями можуть промахнутись і натиснути не туди. Наявність великої кількості дій поруч одна з одною підвищує ризик того, що користувач помилково зробить неправильну дію. Робіть кнопки великими і не вимагайте точності, збільшуючи зону натискання. Інакше це викличе розчарування у користувачів із руховими обмеженнями. Фізичний розмір цієї іконки 24 на 24 пікселі, проте зона натискання 40 на 40, майже в 2 рази більше. Третє. Складна структура сторінки та навігація. В минулому відео про когнітивні порушення була та сама проблема. Врешті-решт, все зводиться до того, щоб робити інтерфейс простішим та менш навантаженим, бо від цього виграють всі. Люди з вадами руху використовують допоміжні технології, альтернативні клавіатури та програмне забезпечення для голосових команд. Їм треба мати можливість робити переходи до певного розділу та навігацію по елементам сторінки без мишки. На сайті Web Accessibility Guidelines я можу переходити з розділу на розділ, натискаючи Tab на клавіатурі. Окрім клавіатури та розпізнавання голосу, є спеціальні пристрої для відстеження очей, перемикачі, джойстики, сенсорні панелі та інші підходи для взаємодії без рук. Наприклад, цей додаток дозволяє керувати телефоном самими лише очима. Четверте. Більша вирогідність помилки та час потрібний на виконання завдання. Так само, як і для користувачів з когнітивними порушеннями, людям з фізичними обмеженнями потрібно більше часу і вони роблять більше помилок. Тому для них важливо мати варіанти виправлення, особливо в формах. Також важливо підтримувати перевірку орфографії та дозволяти автозаповнення, де це можливо. Уникайте часових обмежень для виконання завдання або дозвольте їх налаштовувати. Відводьте достатньо часу, щоб прочитати та зрозуміти зміст. Наприклад, якщо інформація відображається у спливаючій підказці або вікні, яке має зникнути через деякий час, переконайтеся, що цього часу достатньо.
В наступному відео я розповім, як підлаштувати інтерфейс для людей з візуальними обмеженнями. Останнім типом обмежень, які ми розглянемо в рамках цієї теми. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.